глядачі, великі та маленькі, прокидайтеся скоріше, тому що недільний сніданок стукає до ваших домівок. Ми вже прокинулися, прокидайтеся і ви. Я, навіть якщо вам не хочеться виходити до кухні, лежіть і дивіться, спостерігайте, потім повторите все, що ми робимо. Отже, з нами наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку. Доброго. Аліса Іванівна, що сьогодні готуємо? Сьогодні ми з вами приготуємо курячі котлетки з сиром, називаються «Вулканчик». Вони, як завжди, будуть оригінальні і гарненькі. Так? Та смачні. Смачні. Отже, нашим дітям, я думаю, буде цікаво, а вони вже в студії і готові допомагати. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас кого звати? Звати маленько спочатку. Віталіна. Віталіна. Це великий секрет, тому ми пошепки говоримо. Далі. Я зовут Маша. Угу. Дівчатка, як вас звати? Мене звуть Даша. Мене звуть Емілі. Серед цієї всієї малечі дівчачої в нас один козак. Як вас звати? Мене звуть Кирил. Чарівна матуся Маші та Даші. Єлена. Та багатодітний батько інших дітей в нашій студії. Я навіть не візьмусь перерахувати. Як вас звати? Тато, як вас звати? Андрій. Андрій, дуже приємно. Тата Андрія, з мамою вдома ще одна маленька дитинка. Пізніше вони до нас колись приєднаються. Ну, а ми розпочинаємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, помічники готові, гарні, у фартухах і вже хочуть щось робити. Отже, ми підготавлюємо інгредієнти для нашої страви м'ясної вулканчик. Що робимо, Аліса Іванівна? Так, наші королеви спеції вже готові працювати. Будь ласка, дівчатка, візьміть собі таку піалку і по кожній спеції покладіть по чайні ложки сюди. Добре, потім будемо перемішувати. Домовились? Так, беремо. Так, дівчатка в нас ложечку будуть нарізувати беремо сир. Даша, кубиком. А ти бери наступну оцю. Я туди ложку достану. Ножами вмієте працювати? Будь ласка. Беріть по шматочку сиру і ріжте кубиками його, добре? Так, такими не сильно маленькими, так, да, і невеликими. 0,5-0,7 сантиметрів. Такі. Нарізайте спочатку сир на такі пластинки. Не спішіть. Тако поступово, так? Да? Так. Тримайте сир, ви не дошку тримайте, а сир тримайте, так? Досить. Давай, спокійно, спокійно. Даша. Так воно вже буде. Прибери пальчики з леза, прибери пальчики з леза, отако тримати. Так, отако лезом став на дошку, і потім отако притискую донизу, добре? Так, наріжемо на такі пластинки, а потім ці пластиночки будемо перерізувати на такі брусочки, які потім переріжемо на кубики. Правильно, так. Да. Все будемо робити поступово. Добре, дівчата? І вийде дуже гарна, смачна страва. Такі кубики, що були у нас, так? Да? Гарненькі, красивенькі. Так, ріжте. Обережненько, добре? Так, ми з вами будемо підготавлювати інші інгредієнти. Соль одну ложечку. Так, беріть цибулю, перерізайте на декілька частин і будемо його подрібнювати. Хліб нам теж треба буде подрібнити і залити холодною водою для того, щоб він набряк. Хліб беремо 2-3-денної випічки, не дуже свіжий, щоб він добре впитував воду і котлети вийшли наші смачні, соковиті. Так, дівчата вже зробили, да, перемішують все. Сіль, перець, все додали. Угу. Молодці. Хліб теж перемішуйте добре, щоб все з'єдналося. Так. Можете брати блендер, всипати і подрібнювати.
вже маса готова, так? Ми можемо вже її викладати в загальний посуд. Перекладайте фарш в миску, посипайте цибулю і зараз намочиться хліб, ми його теж трошечки пересипайте. Молодець. Так, дайте мені посуд, вигортайте цибулю. Сипати тепер туди хліб і теж подрібно. Так, дівчатка, ви можете собі досипати вже спеції на, в посуд. Будемо досипати. Перемішувати потім. Зараз дівчата доріжуть сир. Ні, зараз я ще трошечки там переріжу ваші шматочки, бо у вас дуже такі є великі частинки. Їх треба трошечки подрібнити. Тримайте, щоб вони не рухалися. Молодці, дівчата. Ритмушку таку перемішуйте потрошки, так з'єднюйте, добре? А ви тримайте мисочку, допомагайте. Тримайте ви мисочку. Так, все вже. Так, а там вже сир під'їдається, не тільки підрізається. Діти зголодніли. Смачний сир. Все, ви вже зробили свою роботу? Давайте я допоможу вам трошки, так ще? Так, дівчата, давайте нам ще посуд, ми додамо вам ще туди хліба. Тримайте, тримайте ложку. Будете знову перемішувати. Давайте, сипайте туди сир. М'ясо впало, зараз ми його додамо туди ще. Зараз на ложку просто поклади. Так, і ми зараз ще його перемішаємо. Додаємо ще сир і наша маса котлетна готова, так? Так, да, зараз ми всі перемішаємо, всипайте. Покладіть ніж, покладіть ніж. І всипайте, давайте, допоможіть. Я вмію. Почекайте, давайте з вами трошечки зараз подивимось на шматочки нашого сиру. Сир повинен бути такі шматочки, такі, як ви різали, бачите? А тут деякі частини ще дуже великі. Давайте їх ще подрібнемо, давайте переріжемо. Беріть ніж на переріжай. Що, дивись, який великий, бачиш шматочок? Thank you.
Так, все у нас інгредієнти вже підготовлені, маса з'єднана, її треба тепер перемішати, вибити і можна формувати котлети. Але це ми зробимо трішечки пізніше, тому що зараз запрошуємо вас до нашої постійної рубрики «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Щоб привчити дитину до навичок гігієни, не потрібно чекати, доки вона підросте. Використовуючи потішки, забавлянки, дитині потрібно придбати яскраву зубну щітку, там смачну на смак зубну пасту, яскраву мочалочку, тобто гумочку, щоб подобалось дитині це. Починаючи навіть з раннього віку, коли тільки починаємо дитину, немовлята, купати, треба промовляти ось ці потішечки, забавляночки, потихеньку, не боятися, щоб вона не злякалася водички. Звичайно, що все повинно відбуватися в ігровій формі. Спочатку ми будемо вмивати нашу ляльку або там ведмедика, а потім, а давайте вмиємося разом і почистимо зубки. Тобто тільки в ігровій формі, щоб не нашкодити, щоб не перелякати, щоб виховати дійсно любов до чистоти і гігієни. Недільний сніданок триваємо знову вже на нашій кухні. Ми готуємо сьогодні м'ясні котлети-вулканчики. Котлетну масу вже підготували, вимішали і зараз будемо формувати наші вулканчики. Що робимо, Аліса Іванівна? Дівчата, ви готові? Так. Так, тоді слухайте дуже уважно. Зараз я вибиваю фарш. Ми з вами його порціонуємо на порції. І будемо формувати котлети. Щоб фарш був слухняніший, його треба вибити. А, ну, відійдіть так? Трошки, так. Да. Відійди трошки ще, бо я зараз тобі це написала. Щоб він не розвалювався. Так, щоб котлети були такі соковиті, смачні і тримали форму, їх треба наситити киснем. А для того, щоб його наситити, треба добре вибити фарш. Тобто це така виховна година для фаршу. Так, маса буде більш така щільніша, вони будуть тримати форму. І можна вже формувати. Це видно, коли починає вже фарш відлипати від стінок посуду. Він такий вже збирається більш посередині. І буде такий невеликий шар жиру, якщо виділяється, то вже видно, що вже готова маса. Можна вже і не вибивати. Нашим діткам вже нудно, вони хочуть працювати. Досить вже знущатися, да, над фаршем. Ну, давайте, дівчата, приймайте собі доску, змочуйте руки водою. Вмикайте ручки у воду, підкачайте рукавчики. Рукавчики треба забрати. І формуємо такі, порціонуємо таку масу, добре, такі кулечки. Давайте, беріть, формуйте на досточку, викладайте. І вам беріть, вмикайте ручки. Зараз я вам теж дам. Ми не достанемо до фаршу. Ви не достаєте, так, да, будь ласка. Викладайте тут собі на досточку, да, такі шматочки, ви теж можете ручки макати. Ой. Такі кулечки ліпіть. Вона вибиває, ви що, не бачите? А, ви вибиваєте, боги. Тут. Серйозна така. Бери, бери, ліпи колобок, колобок такі. Ні-ні-ні, і отак. От дивися, як Даша робить, диви, як Даша робить. Можете його на дощечку. Бачиш? Отак, от як Даша. На дощечку. Побільше набирайте фаршу, щоб котлети були великі. Бачите, яку я кульку робила? Так. О. Це вже видно, що буде гарна така смачна котлета. Така велика, як для хлопця.
після того, як ми з вами спорціонували котлети, тепер будемо їх панірувати і складати на деко. Будь ласка, змастіть деко олією, поки ми з дівчатами будемо готувати інше, да? Послідовну операцію. Таку посипаємо на доску сухарі рівним шаром. Панірувальні. Беремо одну вже сформовану масу, укладаємо на сухарі. І отако їх прокачуємо, формуємо таку форму ковальну. А де ж буде вулканчик? Зараз покажу. Сформовану таку котлету укладаємо на деко таким чином, щоб вона така була устойчива у формі такої кульки. Ух ти! Діти, вам подобається вулканчик? Mm. Далі розрівняли. Ви почекайте, я вам буду допомагати. Розформували сухарі. І далі можна так трошечки, я вам зараз ножем, щоб ви не прилипали. Тепер катайте, давайте, я вам буду допомагати. Поступово, да, так, підбирайте крихту, тако, да, притискуючи трошечки, щоб котлетка мала таку форму округлу, розумієте? Да, рівненько, такі загостреними кінцями трошечки, да, робимо. Угу. Все вірно. Давайте тепер подивимось, ми вже з вами її запанірували. Да? Дивіться, вже вона така майже форма однакова. І у нас один край, дивіться, оцей такий більш загострений. То ми на цей край будемо вверх виставляти. Добре, беріть її отако у ручки. І ви оці... самі це да? А вони катати. Ні, да? Ну добре. Thank you.
Отже, вулканчики ми вже сформували. Дітки, тепер ставимо їх випікати при температурі 180-200 градусів приблизно 20-30 хвилин. Тихо. Почекайте, я поставлю. Машенька, відійди, будь ласка. Дякую вам за роботу, будемо чекати. Ну, а чекаємо не просто так, чекаємо з користю, як завжди, до вашої уваги, наша постійна рубрика «Недільний майстер-клас», з якої дізнаємося, чим можна ще зайняти ручки наших дітей після сніданку. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Мазята, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Зима. Правильно, зима. Скажіть мені, яка ж вона зима? Гарна. Гарна. Біла. Біла. Давайте я ще скажу. Радісна. Ще яка зима? Блискуча. Блискуча зима. А ще зима дуже весела пора року, тому що саме взимку ми відзначаємо дуже багато зимових свят. Які свята ми відзначаємо взимку, Настюша? Катаємося на санках. Свята. Так, це ми зимові розваги граємо, в ігри зимові, правильно? А свята, які ми святкуємо? Яке ми свято святкували нещодавно? Новий рік. Свято Нового року ще. Різдво. Різдво, ще свято Святого Миколая, правильно? Де Миколайчик вам подаруночки приносив. Святкували ми таке свято? А ще, діти, до нас незабаром ще прийде одне свято. Таке свято, на яке один одному люди дарують подарунки у вигляді сердець. Хто мені скаже, що це за свято? Що це за день? Святого Валентина. День Святого Валентина. І зазвичай в цей день люди дарують один одному подаруночки у вигляді сердець. Тому саме сьогодні ми з вами для ваших найулюбленіших, любимих, рідних або друзів будемо робити чудові сердечка. Ось такі, подивіться. Подобається вам? Для того, щоб зробити таке гарне сердечко, нам потрібен шаблон, серце. І я вже приготувала, приклеїла петельку на цей шаблончик, щоб ми це сердечко могли почепити з вами. Також нам потрібен гофрований папір, можна брати будь-який колір, який у вас вдома є. Ми обрали такого кольору сердечко, будемо робити. Клей і наш гарний настрій і наші чарівні рученята. Як ми будемо робити це сердечко, я вам зараз розкажу. Ви знаєте, малята, що робити йому будемо сердечко за дуже незвичайною технікою, яка називається торцювання. Як я вже сказала, нам потрібні нарізані, ми вже нарізали квадратики з гофрованого паперу, і нам потрібна ось така трубочка. Можна брати ще пасту, звичайну пасту з ручки, якою ми пишемо. Я обрала трубочку, так як вона мені, ну, зручна. Беру квадратик гофрованого паперу, бачите? Ставлю в центр квадратика трубочку, загинаю папір і прокручую ось так, вмочую в клей і таким чином прикладаю до нашого сердечка, притискаю і трубочку витягую. Далі таким чином беру трубочку, прокручую, набираю клей і приклею. Нам потрібно, дітки, заповнити всю площину нашого сердечка, щоб вона була в нас гарна, яскрава, так? Прокручую, набираю клей і притискаю щільно. Притиснули, притримали 2-3 секунди. І трубочку витягнули. Подобається вам? Так.
Ось таке, погляньте, гарне сердечко зробила я. Гарно вийшло? Тож пропоную вам зробити таке саме сердечко. Починаємо працювати. Ось які гарні сердечка у нас вийшли. Спробуйте і ви. Недільний сніданок триває і ми у нашій вітальні. Як завжди, тут багато гостей, і деяких з них ми вже бачили. Наші талановиті Маша і Даша. Привіт, дівчата! Привіт! Дашуня! Привіт! Привіт! Вони вже колись у нас танцювали в студії дуже гарно. Я думаю, що ви їх запам'ятали. А сьогодні вони прийшли розкрити інший свій талант. Що ви сьогодні будете робити? Ми розказуємо дірки в сирі. Віршик «Дірки в сирі»? Так. Да. Дуже цікаво. Він про сир. І я бачу, да, у вас на футболках такі буквочки, так? Що це, так, за букви? Це букви сирі, це буква «М», а це буква «Д». А що означає буква «М»? Маша. А «Д»? Даша. Ух ти, як весело. Ми тепер будемо точно вас розрізняти по буквах з дирками в сирі, так? А ми вже хочемо дізнатися, що це за вірш такий «Дирки в сирі». Слухаємо разом, зараз розважимося. Борис Заходор, «Дирки в сирі». Скажите, хто испортив сир? Хто мені наділ стільки дир? Во всяком случае не я, безбесно грюкнула свинья. Загадочно воскликнул гусь, а хохотать я не берусь. Отца сказал, очень не плача, безумно трудная задача. Все непонятно, все туманно, спросите лучше у барана. Все зло от кошек произнес, а внюхал сыр дворовый пес. Как дважды два четыре, одних дырки в сыре. А кот сидит, а выткнул с крысы. Кто точит дырки, ясно, мысль. Но тут ворону Бог принес. О да, она решит вопрос. Ведь, как известно, у нее на сыр особое чутье. И вот поручено вороне провели дело всесторонне. Спеша раскрыть загадку дыр, ворона углубилась в сыр. Вот дырки шире, шире, шире. А где же сыр? Забудь о сыре, согласил весь котный двор. Разбой, грабеж, разор, позор! Взлетела на забор ворона и заявила оскорбленно: «Ну, это знаете и придирки. Вас интересовали дырки? Так в чем же дело? Сыр я съела, а дырки все остались целы». На этом был окончен спор.
горе, потому что до сих пор, увы, никто не знает в мире, откуда все же дырки в сыре. Дітки, давайте подивимося, що ми з вами приготували. Уважно, такі обережненько, да, бо гаряче. Дивіться, які у нас з вами котлетки вийшли, вулканчики, бачите? Які ми зараз з вами будемо прикрашати, пригощати своїх рідненьких. Так? Підходьте ближче. Давайте будете мені подавати тарілочки, я вам буду класти котлетки, ви будете передавати, добре? Тільки ще нічого не їсти, домовились? Так. Передавайте таки тарілочку далі, обережненько, таки обережненько. Поставте на стіл, давайте тарілочку поставимо, отако, да. І просто передвигайте, добре, один одному. Приберемо, да? Будемо пригощати наші страви. Вулканчик можна прикрасити зверху кетчупом. Дивіться, як я роблю, потім ви собі таке зробите, добре? Таку невелику карапельку зверху вкладаємо кетчупу дитячого і прикрашаємо маленькою таким листочком петрушки. Дивіться, також, що він отако гарненько стояв, бачите? Така в нас буде котлетка. Зрозуміли? Давайте оформлювати будемо. Далі можна використовувати будь-який гарнір до котлети. Це може і картопляне пюре, і картопля запечена, і смажена, або інші гарніри. Обережненько, так, обережненько, дівчатка. І можна прикрашати до котлети, подавати салати, консервовані. Бери, будемо ставити. Будемо ставити. Давай, бери туди сама. Зможеш? Не можна допомагати? Отлічно. Зруження, так. Да. Бери листочок, відривай собі. То все, з гілочки такої. Відривай маленький листочок і вставляй такого. Бачиш, як дівчатка роблять? Молодці, дівчатка, так? Да? Такий листочок ми поставимо. Також він буде зверху. Зверху таку, бачите, що воно так стояло гарненько. Маленький такий листочок, давай відриваємо. Молодець, яка. Так, дивись, як гарно, так, вийшло в нас. І тепер давайте поставимо ще салати. Ви любите салати, дітки, полюбляєте? Моркву, капусту морську, вона теж дуже поживна, так? І можна прикрашати наші страви. Таку виделочку можна накручувати, якщо в нас салат, велика така капуста. Якщо ні, то можна невелику кількість укладати поряд салатів. Давайте я буду по черзі, а ви тепер беріть невелику кількість, ставте собі, добре? Дайте мені виделочку. Такого салатики будемо викладати гірочками, щоб гарно в нас виглядала наша котлетка. Так? Смачно. Не можна? Чому? Так, молодці, дівчата, зараз я теж так прикрашу. І можна прикрашати зелені теж невеликими гілочками наші салатики, щоб воно теж гарно виглядало. Ми зараз вам допоможемо. Давайте по черзі. Ви покладіть миску, а виделочком отако набирайте, добре? Отако постав. І тако двома виделочками так собі допомагаючи. Бачиш, воно якби вирає. Отак, бачиш, як є порційно. Дівчата, що ми робимо? Що ми робимо?
Вертаємось на сипані. Дивіться, як треба. Треба брати так виделочками, да? Невелику кількість. І перекладати собі обережно. Бачите, щоб не, воно не розсипалося, що ж ми поросипали все. У нас як вдома, да, дівчата? Угу. А ти? Бери виделки, будемо з тобою насипати, так, да, салат? Давай, тримай. Одну виделочку ручками. Так, молодець. Ми з тобою будемо так нагортати, так? Да? Бережненько. І будемо насипати до нашої котлетки. Ой, молодецько. Подожди. Давай ще насипимо трошки, так, да, собі? А, більше не осталось. Нічого. Ми зараз переділимо все, молодець. Ми з тобою зараз збираємо всі. Капустинки. Так, зберемо, якщо у нас було багато салата з тобою, так? І насипимо до себе на тарілочку. Потім все будемо їсти. Збагачуватись вітамінами. Щоб бути здоровенькими, так? Гарненькими. Ну, так, да, будемо виставляти. Будемо запрошувати наших матусь і татуся. Смачненькі ароматні вулканчики вже готові до споживання. А ми поки що переглянемо недільну афішу, з якою дізнаємося, куди можна відправитися разом із сім'єю після нашої програми. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11 та 12.30 на виставу «Машенька та ведмідь» за мотивами народної казки. Недільний сніданок добігає кінця, і ми вже готові споживати те, що приготували. Давайте згадаємо, що потрібно було для того, щоб в нас вийшли смачненькі котлетки «Вулканчик». Для м'ясних котлет «Вулканчики» нам знадобляться фарш 1 кг, цибуля 200 г, сир твердий 200 г, сухарі панірувальні, кетчуп, спеції за смаком. Ми з нашою дружньою командою прощаємося з вами. Готуйте разом з нами ці вулканчики, і у вас буде дуже смачний недільний сніданок. Ну а за тиждень зустрічаємося у нашій студії. Розповімо, як приготувати ще щось смачненьке. Доброго вихідного дня вам! Залишайтеся з нами, у нас як вдома!